Шлях людства до Бога, що схожого та відмінного між головними світовими релігіями. Все, що відбувається в світі, все відбувається з волі Божої. Як філософи та пророки ставали богами? Ми обожнили Конфуція, Лао-цзи і Мо-цзи. Історичні дослідження та провокації у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Вважається, що слово «Бог» походить від арійського «бхага», що означає «благий» або «багатий». У давнину люди, помічаючи, що сонце дарує тепло, а дощ сприяє щедрому врожаю, наділяли природу божественними властивостями. В багатьох культурах саме сонце було об'єктом поклоніння. Інколи правитель асоціювався з божеством. Він мав безмежну владу і вирішував долю народу. Шлях людства до Бога був непростим. Відкриття цього шляху триває і досі. Як мало знаємо ми про Бога і про магічний вплив богінь, що запроторюють дорогу у світ добра і берегінь. Та й себе не знаємо ні краплі, якого роду і навіщо ми із віку в вік одні ті ж самі граблі. Чи були боги, як і ми, людьми? Отець – Вседержитель, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, всюди сущий та вічний. Його ім'я – Бог. Все, що відбувається в світі, все відбувається з волі Божої. Бо Христос сказав ясно, що волосина з голови людини не падає без волі Божої. Якщо волосина не падає без волі Божої, то, звичайно, нічого в світі не відбувається без волі Божої. Його образ неможливо відтворити, він всюди, поза часом і місцем. Його існування не має початку, він був завжди, і ім'я йому – Аллах. Можу представити його розтворення во що-либо, тому то, що можемо представити умом, Бог на це не схожий. Він не знаходиться на небі, він не везде, як воздух. И он не селяется в объект кого-либо из созданных. Вот это вкратце то, что можем говорить о том, что Бог один, и Он неповторимый. И нету противостоящего до Него. И Он всезнающий. Иудеи называют Его Яхве, Адонай, Хашем, Самаов. Якщо ви в мене запитаєте, а як ви уявляєте собі ставлення до Бога? Хто такий Бог? Я можу вам сказати словами Талмуда. Люби Бога в людях, які створені за Його образом і подобою. Ми не можемо любити Бога абстрактно і казати, я релігійна людина, і ненавидіти всіх, хто тут поруч з тобою. Я люблю Бога тільки тоді, коли я люблю людей, не словами. Іудаїзм – це релігія вчинків. За християнською традицією він – Месія, син Бога, який рівний йому. «Я є істина», – сказав Христос. Для нас, християн, Ісус Христос є більше, ніж пророк. Він являється і Богом. Він є складовою триєдиної складової божественної природи Бога Отця. Тому в цьому плані також християнство відрізняється, скажімо, від інших вірувань. Проте в іудаїзмі Ісуса не вважають Месією, а в ісламі – Богом. Євреї не визнали Ісуса, тому що ніде в єврейських книгах не було написано, що єврейський спаситель, Машіах, повинен бути частиною Бога. Машіах, наприклад, це людина, яка помазана на особливу справу. Ми з почтенням відносимося до нього і об'язані любити його, і об'язані признати, що він правдив во всьому, що передав від Бога. Ми віримо, що появились у нього і произошли, і происходили різні чудесні, необычні
действия. Но все это указывает на то, что Бог отличал его от других и даровал ему такие чудеса. Но он создан Богом. Як доказ божественного походження Ісуса Христа, християнська церква наводить його діяння, які не підвладні простій людині. Тому, що Христос воскрес, подолав смерть. Якщо Він подолав смерть, а смерть подолати ніхто не може, а Він подолав смерть, значить, він не проста людина, він є Бог. А раз він є Бог, то все, що він говорить, все це є правда. Християни всього світу очікують на друге пришестя Ісуса Христа. Проте коли це станеться, не знає ніхто. Друге пришестя мається на увазі друге пришестя Христа, коли він у славі прийде у цей світ. Перше пришестя було в часі його народження, коли він народився у Віфлеємі. 3 роки він ходив по землі, 30 років він ходив по землі, навчав. Потім 3 роки ще було публічне його навчання. І потім він, власне, спокутував наші гріхи на Кальварії, помираючи. І друге пришестя – це, власне, він прийде у славі вже як суддя, як переможець. І це буде так званий теж кінець світу. Святе Письмо переконує, що Бог – це дух, який не має очей, як людина. Не гнівається, не кається і не жалкує. Не дрімає і не спить, ніколи не втомлюється і не виснажується. Проте професор Бебек звернув увагу, що інколи Бог виявляє певні людські якості. Зокрема, він жалкує про наслідки Всесвітнього потопу, коли загинуло багато невинних людей і тварин. Ніхто не знає, як він виглядає, чи він творець, чи Всесвіт був завжди? Якщо всесильний, то чому не дбає, щоби людей позбавити біди? Ніхто не знає, бо ніхто не бачив, чи Бог творець, чи просто собі Бог, чи Бог в душі, яка сміється і плаче в обіймах смутку, щастя і тривог. Як філософи ставали богами і змінювали уявлення людей про світ? Дивіться далі. Є безкінечна істота, яка була до неба і землі. Вона живе одна і не змінюється. Вона рухає всім, але не рухається сама. Ми можемо вважати її вселенською матір'ю. Я не знаю її імені. Я називаю її Дао. Головною ідеєю філософії Лао-цзи була ідея двох першоджерел – Дао і Де. Дао – це шлях і суть Всесвіту, а Де – універсальний принцип, завдяки якому може існувати Дао. За вченням Лао-цзи Дао схоже на м'яку воду, що постійно змінює свою форму. Здолати воду неможливо, тому потрібно бути поступливим, покірним, відмовлятися від бажань, боротьби і активних дій, і жити в гармонії з природою. Дао – це більш абстрактне поняття, де – більш конкретне. Тобто де – це правила, як чинити по-доброму. Даоси не вважають Лао-цзи Богом, хоча спроби обожнення його особи були досить тривалими в китайській історії, враховуючи те, що культ предків завжди вважався в цій країні священною справою. У пророків немає посад, лише місія схожа на долю і фізичного тіла фасад, що містично спрямовує волю, розпізнаєш його не завжди за простою на вигляд одежею, що приховує духу гординь за лахміття буденним мереживом. До речі, поняття святості у більшості світових релігій тлумачиться приблизно однаково. Святість полягає в тому, що ця людина не звершує зла, визволилась від гріха і уподібнюється Богові, що вона отримує образ Божий, тобто без гріха. Але цієї праведності досягає не своїми силами, а за допомогою божественної сили, благодаті Божої. І тому
святим є кожна людина, яка попадає в Царство Небесне. Бо в Царстві Небесному не святого бути не може. Видатні китайські мислителі Конфуцій, Лао-цзи і Мо-цзи по суті отримали в китайському суспільстві статус пророків. А Будда був обожнаний, хоча сам ніколи Бога не визнавав. На мою думку, Будда – це людина, яка багато медитувала. Ми обожнили Будду і його вчення. Ми обожнили Конфуція, Лао-цзи і Мо-цзи. Позбавлення від страждань та досягнення нірвани лежать в основі вчення Будди. Вчинки людини мають безпосередній вплив на її подальше життя. Ми віримо, що життя вічне, і той відрізок часу, що ми проживаємо, лише невелика частина всього життя. І якщо ми щось робимо добре, ми будемо мати позитивні результати в майбутньому. Буддизм ґрунтується на понятті перевтілення, реінкарнації, але не має свого початку, бо було завжди. Буддисти вірять, що недостойна поведінка може призвести до перевтілення в якусь бридку тварину чи людину нижчої касти в наступному житті. Церква відкидає будь-яке переселення душ. І тому що душа не може переселюватися із людини однієї в іншу людину, або із людини в тварину, або із людини в неодушевлений предмет. Людській природі притаманна допитливість і цікавість до оточуючого світу. Людство протягом століть шукає істину і обирає ту релігію, яка дає йому відповідь на ключові питання. Всі великі релігії – іудаїзм, іслам, християнство – відповідають на чотири головні питання. Перше питання – як мені стати кращим? І в кожній релігії є своя відповідь. Друге питання – як мені зробити моє життя краще? Третє питання – як правильно молитися? І четверте питання – що буде після смерті? І в залежності від відповіді на ці питання, всі три абрамістичні релігії, тобто іудаїзм, християнство і іслам, дають свої відповіді. Валерій Бебек певен, що нині Україна шукає свій шлях до Бога і своє місце в історії. Терновий шлях від Господа до Бога. Провидців 20 і пророки з 30. Тисячолітня жертвена дорога, якою вже не можеш не йти, а треба йти, бо ноги застоялись і в душах розбрат, почуття зневіри. Уже вітри козацькі розгулялись, і нас чекає український вирій.